Так, все. Знову ми з'явилися на допомогу. Острівці, ми зробилися над лавами протестувальників. Далі йде буферна зона. Потім йдуть священники були, місіонерка була позаміна. Мені здається, що наразі ця жіночка, яка нас пригостила з Україною, їй зараз, мені здається, надається медична допомога. Ну, скажімо, бачу медиків через дорогу. Можливо, я помиляюся, бачу, що я помиляюся. Чуємо, що зі сцени лунає агітація і з сцени лунає інформація про те, що американські... Знайшла таку місцину. Я просто думала, що тут ми якось більш-менш захищені від зверху, тому які безпосередньо може зверху чи збоку стріляти. І бачимо протестувальників. І ми вже бачили, що всі ці штурми, вони несподівано і тривати недовго. Тому ми зайняли вигідну позицію для того, щоб в разі чого показувати Івану. Кажуть нам, Майдан розгонять, як запасти. 10-15 цвітів шумових і 10 газу. Дивіться, тільки що в мене і в Олега, який другу годину є журналістом спільного бачення чи волонтером, потрапила світло-шумова граната. Як бачите, ми досі тут. Навіть коли в мене відбирають мобільний телефон, розглядається героїчний тому. І якимось незрозумілим чином вириває цей мобільний телефон. Метро, кажуть, перекрили. Кажуть, що перекрили метро, шановні кияни. Так що, якщо ви хочете приїхати на Майдан, то користуйтеся або іншими засобами транспортними, або... Кажуть, що перекрили метро, шановні кияни. Так що, якщо ви хочете приїхати на Майдан, то користуйтеся або іншими засобами транспортними, або... Отже, шановні глядачі, ми знову онлайн. Файли зберегли. Зараз. Зараз ми зорієнтуємося, чи вартує нам відходити до наметів і брати додаткові акумулятори, тому що ви розумієте, що стрім, він дуже швидко садить батареї. І всі говорять, що нібито штурм буде в 6-й годині. Хотілося б до 6-ї години підготуватися як належить. В принципі, в нас є ще один запасний комплект акумуляторів, але не вистачить. Треба повернутися ще за одним. І проблема зі світлом. Тобто нам потрібні хороші ліхтарі. Зараз ми їх спробуємо роздобути і повернемося.
Дивіться, цікаво, от Беркут має зелені пов'язки. Беркута, частини працівників Беркута, зелені пов'язки на правій руці зроблені зеленим скотчем. І зелені позначки тим самим скотчем зроблені на касках. Громадяни, ваші дії носять деякий громадський характер. Грубо порушують закон. Зараз ми проходимо біля водометів. Ідемо між двома водометами. Бачите? Зліва справа водомет. Зараз покажемо їхні формати. Ось так виглядають водомети, які застосовують проти демонстрантів. Мушу зазначити, що довелося на собі відчути, як працює ця техніка, і це задоволення набагато нижче середнього. Набагато нижче середнього. Сподіваємося, що сьогодні вони застосовуватися не будуть, або принаймні не повинні. Хлопці, можна прийти туди? Можна пресі прийти, будь ласка. Хлопці, можна пресі прийти? Дякую. Нехай тебе сім'я твоє, нехай буде воля твоя, як на небі. Мене все нормально буде. Мене всі глибоко зробили, це попрацюємося. І так ти знає. Але вийшли нас від лукавого, Шановні глядачі, оце ми зараз підійшли до наших рідних спільнобачинських наметів. Ось, а праворуч горять барикади, горять шини. Тут, власне, місце, де базується правий сектор. І ви бачите, наверху стоять працівники міліції. Ось це Олександр, саме його голос, ви чуєте в ефірі. Це шеф всіх наших стрімерів, його сьогодні поранили. Може, покажеш, чи ти вже виходив? Ну, одним словом, поранили в голову його, от я так розумію, що або осколок, або гумова куля, але виглядав ти страшно залитий кров'ю. Ну, мені вже медики надали допомогу, дякую. Ми переможемо, приходьте. Привет. Ким, послушай меня. Да. Если что, когда в какой истории начнется? Как уходить? Мы онлайн.
Замечательно. Ребята, привет всем. Мы тут договариваемся с Тимой, как уходить, когда начнется, и прессовать будут очень-очень сильно. Думаю, что начинаться будут ближе. Сейчас тебе покажем. Показываем туда, что... Ну, пожалуйста, можешь показывать на нас. Так, Лина. Привет, привет всем, ребята. Ух ты, у нас тут клубы дыма пошли. Правые пытаются забаррикадироваться от беркутовцев. Стоят прямо сверху по ступенечкам возле Жовтного палаца. Ждут темноты, как понимают наши здесь. Потому что считается, подожди, зайчик, потому что считается, что как только начнется темнота и уйдет свет, начнется основное молотило. Как бы ждут стяжки. С той стороны, со стороны Крещатика, которые говорят, что идет прорыв баррикад. Точная информация у нас пока нет, глохнут мобилки, подзарядить негде. Все, Майданская Новосибирская Лина Кирбанова. Спасибо. Шановні глядачі, зараз зробимо невеличку паузу, поставимо... Ні, я Саня дам. Я з тобою... Сань, можеш просто десь на штуки? Або я зараз буду. Ти в мене всі ушли. Рюкзак тут всі пошукаю. І нос. Цього. А? Все евакуювало. Та один ще куди. Так, шановні телеглядачі, нас дивиться 7148 глядачів. Метро в Києві заблоковано, там на горі вже стоїть беркут з внутрішніми військами. І, як всі казали, дама, привіт! Так, да, привіт, Макс. Тут слова посідає батарея. Все нормально, ми знімаємо, що ви бачите. Добре, обов'язково перестані. Все посідає батарея. Ну от, я мамі сказав, що все добре. Все нормально. А і справді. Що зможе зробити пару сотень? Нехай і озброєних, і озвірілих беркутівців проти цілого українського народу. І, а хто казав, що буде легко? Вже всі сподівалися, що отак на людочку нам піднесуть всю нашу волю і свободу. А ці всі пісні революційні, які всі співали. Так от, хотілося, щоб хоча б кожен другий, хто співав «Лента за лентою», «Я не здамся без бою», і потрібно йти, потрібно брати зброю, так ось хоча б кожен другий чи кожен третій був послідовним і прийшов зараз сюди на Майдан. І повірте, ми змотемо їх. Ми їх змотемо. Ну а наразі, як ви бачите, тут палять гуму, щоб дихало з ВВшникам і барку там легше. От. Так що кияни, підтягуйтесь, з регіонів вже формуються автобуси, сюди виїжджають, але ну, умовно з тих 400-500 кілометрів, це, ви розумієте, 5-6 годин їхати, але люди вже виїхали з регіонів на Київ. Так що завдання Майдану протриматися до того часу, поки не приїдуть, не доїдуть люди з регіонів. А до того часу, кияни, ви можете одні допомогти Майдану. Інакше, якщо нас зметуть, нас чекає друга Білорусі диктатура. Хочете ви жити в країні, де не можна буде чихнути без дозволу? І не можна буде слово сказати без завірного початку документу. Хочете, щоб в такій країні жили ваші діти і внуки? Вам вирішувати. Це час вибору. Кожен обирає, що робити. Чи сидіти вдома, склавши руки?
пити пиво, дивлячись так, о, дивіться, який там меч. Так, нічого не сталося, ми просто у нас технічна якась проблема і час від часу переривається трансляція. Все ж таки я стану за цією залізною конструкцією, мені здається, що це буде трошечки безпечніше. І все ж таки після Маріїнського парку, відбору і повернення фотоапарату, загибелі штатива і світлово-шумової гранати в ноги. Мені хочеться постояти біля чогось такого міцного. Хоча хочу сказати, що сьогодні було не так, як на Банковій. Тоді на Банковій ми пам'ятаємо, що журналісти вбили майже цілеспрямовано. Таке враження, що там із 100 постраждали 40 було журналістів, що є таким нерепрезентативним. В цей раз, коли почався напад внутрішніх військ на протестувальників, повз мене пробігали ці беркути, вони не звернули на мене особливої уваги, вони бачили, що я знімаю, вони бачили штати, але не вчинили відносно мене ніяких дій. Тобто маємо надію, що все-таки трошки змінилося.